За останню добу діагноз коронавірус почули 283 жителі Одеської області. Тоді, як позавчора, так їх було лише 47. Тривають і випадки смерті від ускладнень. За добу померло четверо інфікованих. Під наглядом лікарів з підозрою на COVID-19 перебувають 283 пацієнти, які очікують тести. Стало відомо, що минулої доби в нашому регіоні закінчились тест-системи. Зараз діагноз можуть підтвердити тільки приватні лабораторії. Регіональні представники МОЗ запевняють, що кошти на тести та реагенти є, але постачальники не встигають за обсягами замовлень по всій країні. Є зміни у карантинному зонуванні. З понеділка помаранчевими стануть Березівський та Іванівський райони. Біляївка, Ізмаїл та Болградський район, як і раніше, перебувають у червоній зоні.